якщо ми не почнемо переговори на вищому рівні, якщо ми не включимо дипломатів, якщо не буде тиску на Росію, то це може відбуватися дуже довго. А люди дійсно зараз повертаються не тому, що вони підтримують, а тому, що у них хоча б є квартира і де жити. Вони не можуть скидатись по всій Україні. Да? Їх приймають. Їх приймають і дуже, і з радістю, і пропонують залишитись ще. Але людина знає, що у нього там є все, навіть без заробітної плати, навіть без нічого. Що вони роблять деякі? Деякі, у кого є пенсія, вони виїжджають на територію, наприклад, Харківської області або на територію Луганської області, яка підконтрольна українській армії. Вони переоформлюють цю пенсію, потім виїжджають назад. Потрібно пенсію, вони знову приїжджають, отримують пенсію і повертаються назад, тому що жити нема де. Чи правда, що чекає цей регіон зиму, техногенна катастрофа? Я вважаю, да. Тому що зараз, чому йдуть бої за Щастинську ТЕЦ? Тому що Луганська область повністю відірвана від енергосистеми України. Розбита підстанція. І ця частина північної Луганської області і ці райони, місця, вони отримують енергію, електроенергію від Щастинської ТЕЦ. І бойовикам вона потрібна. Їм потрібно переключити цю Щастинську ТЕЦ для того, щоб енергію отримував Луганськ. І тому вони намагаються її захопити, а ми її обороняємо, тому що це дуже стратегічний об'єкт на території Луганської області. Це дуже важливо, тому що якщо не буде електроенергії, то людям... І давайте казати, що от ми переходимо на альтернативне паливо, ми відмовляємося від газу. А де взяти вугілля? У нас Ровенький антрацит, Свердлов антрацит, Краснодон уголь, Донбас антрацит, антрацит вугілля, Лисичанськ вугілля. 6 об'єднань. Одні під територією ЛНР. І ще працюють більшість. А Луганськ вугілля, воно взагалі не працює, там шахти топляться. За рахунок Первомайськ вугілля і за рахунок Лисичанськ вугілля ми не витягнемо. І люди можуть і хотіти купувати вугілля, але де це вугілля купувати? Поки цього механізму немає і ніхто не думає про те, як забезпечити людей вугіллям. У нас вибори. Шановні журналісти, дякую вам за участь. Чи будуть ці питання? Що останнє запитання? Все-таки характеристику, якщо можна дати нинішньому уряду. Тому що одні говорять, що це уряд камікадзе, з іншого боку реформ немає. І якісь двояке поняття, інвестиції не йдуть, говорять, корупція надзвичайно велика. Тим не менше, ми вступили в період виборів, дуже складно зорієнтуватися насправді, от ви зсередини, як це бачите. Уряд камікадзе не повинен був йти в політику. Він повинен займатися економікою, в першу чергу. А зараз він займається більше політикою, чим думають про державу. Ясно. Вичерпна інформація. Дякуємо Ірині Костянтиновичу і Костянтинові, що вона дійсно справжній патріот. Людина, яка показала, і ви почули ці патріотичні поступки, які були з її сторони. Тому я хочу від Буковини, від нас, від журналістів, подякувати і побажати тільки всього найкращого. Дякую.